Перше ми подібне свято відзначали у 23-й спеціалізованій багатопрофільній середній школі з поглибленим вивченням англійської мови. На нього завітав заступник голови облдержадміністрації Каміль Примаков, під орудою і за допомогою якого проект зведення багатофункціонального майданчика з сучасним штучним покриттям було втілено в життя. У якості почесних гостей з подарунками у заході взяли участь президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратів та головний тренер чоловічої команди Суперліги Денис Журавльов разом з купою своїх підопічних. Привітні господарі, як слід, налаштувалися на зустріч з ними і розвернули та продемонстрували для них калейдоскоп різноманітних виступів вихованців навчального закладу, серед яких були студія бальних танців, секції карате, художньої гімнастики і черлідингу. Один з старшокласників побавився гірею, після чого настала урочиста і хвилююча мить, коли Каміль Примаков і Валерій Кондратів за допомогою юного каратиста перерізали червону стрічку, що стало символом того, що ігрова міні-арена «Просто неба» стала до ладу і наразі школярі отримали гарну можливість займатися улюбленими видами спорту на всесезонному майданчику з сучасним покриттям. Коли відкриваються спортивні площадки, особливо ще баскетбольні, і з таким професіональним покриттям, то сюди дуже приємно тут знаходитися. Не так часто такі події у нас в місті відбуваються, тому і тренер команди, ребята, які прийшли, професіональні гравці, з удовольствием поучаствовали в цьому мероприятии. Прийшли не пустими руками, подарили м'ячі для тих, хто хоче займатися. Ну і хотів би пожелати, щоб ці площадки не простаювали, а як можна більше на них дітей займалося. Не встигло вщухнути свято у 23-й школі, як майже відразу на подібне, почесні гості попереднього у повному складі завітали до сусіднього 67-го спеціалізованого загальноосвітнього навчального закладу еколого-економічного профілю. Тут також мала місце урочиста частина, якій була притаманна родзинка. Заступник голови облдержадміністрації Каміль Примаков і президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратів вручили учням школи символічний ключ від новенького такого ж майданчика, після чого обидва взяли по баскетбольному м'ячу і почергово вразили кошик. Далі на авансцену подій вийшли гравці клубу Суперліги «Дніпро», які, розім'явшись подібним чином, потім поділилися навпіл з молодшими колегами по ремеслу шкільної команди і провели на згадку про подію виставковий поєдинок, який поклав початок функціонування сучасної міні-ігрової арени і в їхньому навчальному закладі. Це вже стало такою маленькою традицією. Ми проводимо відкриття площадок майже цілий рік. Вот, и надеемся, что дети полюбят этот вид спорта, и как минимум болельщиков у нас прибавится, как максимум прибавится хороших игроков.